пюре зварити і ЗСУ допомогти. У Кривому Розі волонтери з Рівного влаштували незвичайний збір. Аби придбати дрони для наших військовослужбовців, вони продавали картоплю. Ігор та Роман з початку повномасштабного вторгнення займаються волонтерською діяльністю. Подібну акцію з продажем влаштовують вже не вперше. Влітку їм вдалося накопичити на 16 ВПЛА для наших захисників та захисниць з продажу херсонських кавунів. Власне, діяльністю займаємося з колегою Ігором майже з самого початку війни. Якщо говорити окремо про кавуни, то це тільки цей рік, починаючи з липня місяця. Це не від доброго життя, скажімо так, тому що збори затухають, збори людей важко якось, скажімо так, спонукати. А оце просто виникла ідея привезти кавун, продати, так само як картоплю, і все закинути на дрони. Людина все рівно закупить. А тут вона купила, задонатила, все. Простіше не буває вже. Акцію з картоплею волонтери влаштовують у Кривому Розі вперше. Сама ж продукція привезена з Рівненської області. Як зазначає Роман, картоплю вони не придбавали за власні кошти. Вся продукція назбирана в людей. Хтось у Фейсбуці відгукнувся. Також волонтери проїхались по селам області. Фермери також долучалися до збору. І таким чином вдалося зібрати близько 4 тонн продукції. Ми загрузилися. Вже наш бус зав'язаний, загружений, наскільки це можливо. Всім дуже дякую. Всі гарно відгукнулися. Слава Україні! Героям слава! Орієнтовно з продажу картоплі волонтери планують зібрати близько 90 тисяч гривень та придбати 8 FPV-дронів «Камікадзе». Надалі передати їх бійцям на передову. Зі слів Романа, дрони для бійців вони відправляють щомісяця. А за майже 3 роки війни він вже й не пам'ятає, скільки безпілотників привезли військовим на фронт. Починаємо зазвичай з Харківського, закінчуємо Донбасом, повністю весь Донбас. Останній раз навіть на Сумському напрямку були. Там ніяких нових пошт, ніяких посередників. Ми самі на дрони назбирали, самі дрони купили і доставили хлопцям. Все, і зняли, от що там, наприклад, такій бригаді скільки дронів, такі скільки. Кожна передача дронів захисникам фіксується відеозвітом. Друзі, бажаю міцного козацького здоров'я. Отримали такі 3 дрони від Романа Остапенка. Це Рівне Мед. Ці дрони чудові поїдуть вже на фронт сьогодні ввечері. Будуть охороняти наші хлопці, охороняти наш суверенітет. Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Тож, надалі в планах волонтерів – закупівля дронів та відвезення їх на фронт. Як стверджують Роман та Ігор, свою волонтерську справу кидати не збираються. Та планують продовжувати займатися благодійністю. А ми бажаємо хлопцям наснаги та віри у свої сили. А всім українцям – якнайшвидшої перемоги і повернення додому наших захисників. Разом ми непереможні. Ярослава Кальченко, Гліб Рибчук, Перший міський.